Шановні представники засобів масової інформації, шановні українці, щойно парламент не прийняв постанову, яку внесла в парламент купа кремлівських посіпак, яка фактично блокувала підписання президентом закону про деокупацію Донбасу. Отже, шлях до підписання цього закону зараз відкритий. Фракція «Народний фронт» вітає таке рішення українського парламенту. Одночасно хочу повідомити, що вчора з ініціативи фракції «Народний фронт» було зареєстровано постанову Верховної Ради про невизнання так званих виборів президента Росії в окупованому Криму. Наша фракція вже реєструвала і парламент схвалив аналогічну постанову напередодні виборів до Державної Думи Російської Федерації. І за цією аналогією ми так само хочемо звернути увагу всього світового співтовариства про те, що зараз відбувається як в Криму, так і на окупованій частині українського Донбасу. Отже, ми звертаємося в цій постанові запобігти так званим виборам президента України Російської Федерації в Криму, зупинити процес підготовки до виборів. Зараз в Криму відбуваються систематичні порушення прав цивільного населення, особливо кримсько-татарського населення. Відбувається переселення росіян до Криму, а також примусове навернення громадян України до громадянства Російської Федерації. Ще кілька важливих нюансів цієї постанови. У разі проведення голосування на тимчасово окупованій частині території України закликаємо не визнавати вибори президента Росії і не визнавати легітимність прийняття ними управлінських рішень. Постанова підтверджує факт російської окупації і міжнародних злочинів в Криму і на окупованій частині Донбасу. В постанові міститься вимога змусити Росію допустити міжнародних спостерігачів на територію Криму. Того Криму, який зараз перетворився фактично в великий концентраційний табір. Отже, закликаємо наших колег-парламентарів проголосувати за цю ініціативу Народного фронту. Дякую.